Доброго дня, шановні глядачі! Я рада вітати вас в ефірі телеканалу «Миколаїв». В ефірі програма «Це вас хвилює». І сьогодні ми будемо говорити про процедуру державної реєстрації, зокрема про ті зміни, які відбулись у порядку проведення державної реєстрації, починаючи з січня 2016 року. Ми працюємо у прямому ефірі, і номер нашого телефону 76 92 42. Тож, будь ласка, ви можете телефонувати до нашої студії і ставити свої запитання. Відповідь на них, а також на і мої питання з цієї теми надасть сьогодні наш гість. У нас в студії Георгій Решетілов, заступник начальника Головного територіального управління юстиції з питань державної реєстрації. Доброго дня. Доброго дня вам, доброго дня. Рада вітати вас, пане Георгію, у нашій студії. Як я вже анонсувала на початку нашої зустрічі, з січня 2016 року відбулись відчутні зміни у процедурі порядку проведення державної реєстрації. В чому ж вони полягають? Запитання дуже цікаве і велике. Дуже широке. Дуже широке запитання, тому я спробую зупинитись на окремих його аспектах, які стосуються більше пересічних громадян та суб'єктів звернення. Тому що відбулось багато змін для самих реєстраторів, змінили суб'єкти реєстрації. Інше. Що стосується громадян нашого міста і нашої області? Що змінилось для них? Ну, мабуть, потрібно зупинитися спочатку на тому, що закон, який регулював діяльність як з реєстрації речових прав на нерухоме майно, так і з реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців, викладено в новій редакції. Тобто це нові майже закони, в яких залишилися лише назви. Крім цього, змінились і підзаконні акти. Тобто змінились постанови Кабінету міністрів і змінилася основна частина, але цей процес не закінчено, змінюються накази Міністерства юстиції, які регулюють ці питання. Процес реформування триває. Процес реформування триває, і законодавством визначений перехідний період, про який я хотів би зазначити трошки пізніше. Раніше громадяни отримували правоустановлюючі документи. До 1 січня 2013 року це були свідоцтва, видані органами влади або місцевого самоврядування. Наприклад, новозбудовані об'єкти нерухомості, в тому числі житлові будинки, нежитлові об'єкти. З 2013 року такі свідоцтва почали видавати державні реєстратори органів реєстрації, утворених Міністерством юстиції. Ну, тривалий час це були реєстраційні служби. В 2015 році вони були реформовані і включені в склади управління юстиції. З 1 січня 2016 року такий документ не передбачений законодавством. Тобто не видається жодних свідоцтв при оформленні прав власності на нерухомість. Хотілося б звернути особливу увагу телеглядачів, що на сьогоднішній день найголовнішим є внесення запису в Державний реєстр речових прав на нерухоме майно. Якщо ви оформлюєте в тому числі якісь новобудови, ви не зможете отримати свідоцтво відповідне. Ви отримаєте лише інформацію з реєстру. Окрім того, ви можете отримати рішення реєстратора зі свого питання. Але найголовніше – це внесення інформації. Метою такого реформування було створення доступності реєстру, щоб кожна особа, яка має бажання або перевірити свій майновий стан, або суб'єкт, особа при перевірці обставин, там, банківські установи, державні установи, може будь-який час отримати інформацію свіжу, актуальну з реєстру. Яким чином її можна отримати? Одразу ж виникає питання. Що стосується отримання інформації, органи державної влади, органи місцевого самоврядування, суди, включаючи, маю на увазі органи влади, це правоохоронні органи, прокуратури, служби безпеки, не повинні і не мають права на сьогоднішній день вимагати інформацію від громадян. Ще з 2015 року їм створена можливість користуватися безпосередньо Державним реєстром речових прав на нерухоме майно та єдиним державним реєстром юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Тобто вони підключаються безкоштовно і безкоштовно користуються цими реєстрами. Тобто коли в них виникає необхідність, вони перевіряють цю інформацію. Що стосується інших установ, юридичних осіб, а також громадян, то вони можуть або звернутися до відповідних суб'єктів реєстрації, або отримати цю інформацію в онлайн-режимі.
Це зручніше і можна її отримати в будь-який час, включаючи і неробочий час, і формування такої інформації займає хвилини. Тобто це на сьогоднішній день значне спрощення. Так. І для громадян, і для державних установ. І для громадян, і для державних установ. Лише зараз на першому етапі тяжко звикнути громадянам, що вони вже не отримують документ, як вони звикли, з на красивому бланку, з печаткою, з водяними підписом, знаками. З водяними знаками. Так, цього вже немає. Додатково, продовжуючи цю тему, хотілося б звернути увагу ще телеглядачів, що окрім того, що не видається свідоцтво на документах, включаючи інформацію з реєстру і інших документів, рішеннях державного реєстратора, не ставиться вже підпис та печатка останнього. Регулювання правових змін таким чином, що інформація роздруковується, а налаштування і законодавство, і зараз закінчується формування програмного забезпечення двох реєстрів по напрямку, які я зазначав, налаштовано таким чином, щоб особа або отримувала не електронну пошту документи, або мала можливість будь-який час на електронному порталі знайти і роздрукувати ті документи, які їй потрібні. Дякую за відповідь. І ще раз нагадую вам, шановні глядачі, ми працюємо у прямому ефірі. Номер нашого телефону 76 92 42. Будь ласка, ви можете зателефонувати і поставити свої запитання. Нагадую, сьогодні ми говоримо про порядок державної реєстрації, зокрема про ті зміни, які відбулися і тривають у порядку проведення державної реєстрації. Якщо говорити про саму процедуру реєстрації, хто ж сьогодні здійснює державну реєстрацію як майна, так і реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців? В даному питанні також ми маємо значні зміни. Як я казав, з 13-го року, з 1 січня з напрямку нерухомості, з липня 13-го року з напрямку реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, цю функцію виконували відповідні органи реєстрації, утворені Міністерством юстиції. На сьогоднішній день в законі прописані вже інші суб'єкти державної реєстрації. Хто це в нас? Якщо ми не беремо там інші регіони, там враховуючи місто Київ з особливим статусом в районі, якщо ми не беремо Автономну Республіку Крим, то що стосується Миколаївської області? Це районні державні адміністрації вже з 1 січня 2016 року є суб'єктами державної реєстрації. Це виконавчі комітети міст обласного значення. Звертаю увагу телеглядачів, міст обласного значення. Це ті суб'єкти, які вже є з 1 січня суб'єктами державної реєстрації. Так, хотілося б зазначити, що зараз у нас існує перехідний період, і у нас ці суб'єкти ще не запрацювали за деяким виключенням. Приємне виключення – це виконавчий комітет Вознесенської міської ради, який на минулому тижні закінчив підготовку до здійснення повноважень і вже розпочав здійснення повноважень з реєстрації як нерухомості, так і бізнесу. Це перший новий суб'єкт реєстрації, який запрацював в Миколаївській області. Інші суб'єкти знаходяться на різних етапах готовності, але у нас визначено в законодавстві такий строк. Тобто на сьогоднішній день органи реєстрації, утворені Міністерством юстиції, продовжують діяти і продовжують надавати послуги як громадянам, так і юридичним особам. Але визначено граничний термін надання таких послуг саме для органів реєстрації, утворених Мін'юстом. Це до рішення Кабінету міністрів, але не пізніше 30 квітня 2016 року. Тобто, по суті, не так багато часу залишилося. Не так багато часу залишилось. Мається, якщо рішення Кабінету міністрів буде раніше, органи реєстрації в відповідному районі або області в цілому зупинять свою дію раніше. Таке рішення може бути прийнято в залежності від готовності органів влади і місцевого самоврядування. Якщо такого рішення не буде, то ми припиняємо надання повноважень, виконання функцій і здійснення повноважень з 30 квітня. Хотілося б звернути ще увагу, в тому числі телеглядачів, і вашу, на таку
таку важливу деталь, що це не всі суб'єкти реєстрації. Маю на увазі, у нас інші органи місцевого самоврядування, сільські, селищні виконкоми, виконкоми міст необласного значення можуть бути суб'єктами реєстрації. Для цього їм потрібно прийняти рішення на своїй сесії. Тобто, якщо зібралась сільська рада, прийняла рішення, що вони бажають здійснювати повноваження з реєстрації, то вони проходять такий же шлях, визначають структуру, призначають особу або осіб, особи отримують доступ, вони починають здійснювати повноваження. Окрім того, важливим елементом в реформуванні саме в цьому питанні є надання повноважень з повної реєстрації нотаріусу. На сьогоднішній день і починаючи з грудня 2015 року, як державні, так і приватні нотаріуси мають можливість реєструвати нерухомість без будь-яких обмежень. Тобто і первинну, і всю іншу. Раніше вони були обмежені, вони проводили реєстрацію нерухомості, але тільки при вчиненні нотаріальних дій. Такого обмеження немає. Вони, як органи реєстрації утворених Мін'юстом, як і органи влади, як і органи місцевого самоврядування, мають однакові повноваження і можуть реєструвати будь-які права та обмеження. Окрім того, з грудня 2015 року всі державні та приватні нотаріуси отримали право проводити реєстрацію будь-яких юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Так це само життєво, без будь-яких обмежень. За органами юстиції в напрямку реєстрації залишається і за реформуванням, і після 30 квітня – це реєстрація громадських формувань. Тобто, по суті, тільки їх не може на сьогоднішній день зареєструвати нотаріус. Нотаріуси, так. Ви маєте рацію. І важливим в даному аспекті, не стосуючимся суб'єктів, але важливим в їх діяльності, є принцип екстериторіальності. Так, при реєстрації нерухомості запровадження принципу екстериторіальності в межах області для органів юстиції, так, органів реєстрації органів Міністерства юстиції, які діють на сьогоднішній день, і для органів місцевого самоврядування та органів влади. Поясніть, будь ласка, одразу цей термін, щоб нашим глядачам зараз було зрозуміло, що ж таке принцип екстериторіальності. Раніше для реєстрації нерухомості громадяни повинні були звертатися, якщо нерухомість в місті Миколаєві, до Миколаївського міського управління юстиції, якщо це в районі, до районних управлінь юстиції, а до цього до реєстраційних служб. На сьогоднішній день в межах області людина може звернутися в будь-яке управління юстиції, зареєструвати своє право на нерухомість, яка знаходиться в межах області. Така сама процедура розповсюджується і для органів влади, і місцевого самоврядування. Вони можуть реєструвати будь-яку нерухомість в межах області. Нотаріус можуть реєструвати нерухомість в межах України. Без будь-яких обмежень. Що це означає? Що людина, яка, наприклад, придбала житло, нерухоме майно на території району, в якомусь населеному пункті маленькому, а проживає в той час в Миколаєві, може у Миколаєві і зареєструвати. Тобто їхати в інший не район потрібно. Не потрібно. Не потрібно. Оце дуже важливий момент, його хотілося б окремо підкреслити зараз. Так, ви праві, але звертаю ще увагу на один момент, який... Тобто більшість цих змін були ініційовані саме Міністерством юстиції, і в тому числі те, про яке я хотів би зазначити далі. З 2013 року запрацював новий реєстр, Державний реєстр речових прав на нерухоме майно. І інформація, яка містилась на паперових носіях, там, яка реєструвалась в органах бюро технічної інвентаризації, а так само в реєстрі попередньому, який ввели бюро технічної інвентаризації відповідні, вона не переносилася автоматично до нового реєстру. Людина, якщо вона хотіла щось зробити зі своєю нерухомістю, повинна була звертатися до реєстраційних служб з відповідними заявами для того, щоб внести цю інформацію в новий реєстр. Вона звільнювалася від сплати адміністративного збору, але здійснювала плату у розмірі 120 гривень за отримання витягу. На сьогоднішній день не потрібно звертатися і реєструвати нерухомість, яка була вже зареєстрована. В тому числі на паперових носіях, тобто до введення навіть старого реєстру, це, наприклад, в місті Миколаєві десь 2005 рік, а також тих об'єктів, які зареєстровані в старому реєстрі, які вели відповідні бюро технічної інвентаризації. Законодавство не передбачає процедури такої реєстрації, а нотаріусам надано
Міністерством юстиції методичні рекомендації, де зазначено, що при вчиненні нотаріальної дії, якщо особа звертається і в неї право зареєстровано, але в старих реєстрах не вимагається внесення її в новий реєстр. Тобто проводиться відповідна угода, посвідчується без будь-яких проблем і обмежень, що є спрощенням процедури для на сьогодні для пересічних громадян. Чи правильно я вас розумію, що це означає і також звільнення від сплати за внесення змін у реєстр? Так, не зміни, а наповнення реєстру і той платіж, про який я зазначав, за витяг 120 гривень, на сьогоднішній люди не повинні втрачати ані час, ані витрачати додаткові кошти. Це єдина зміна, яка відбулася в порядку оплати державної реєстрації Ні. майна? Зміни відбулись і інші, тобто напрямок створення нових суб'єктів був способом подолання корупційної складової. Так, в напрямку подолання корупційної складової є ще один елемент, який запроваджений в новій системі. Це багаторівневість строків здійснення реєстраційних дій. Тобто є загальні строки реєстрації і плата за загальні строки реєстрації. Є скорочені строки реєстрації, які їх почали вводити з 2015 року, але на сьогоднішній день передбачили в законі з напрямку нерухомості і в постанові Кабінету Міністрів з напрямку реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб підприємців. Я перепрошую, ми повернемось до цієї теми, а зараз у нас є дзвінок від глядача. Алло, доброго дня. Доброго дня. Мене звати Забутала Петровна. Я хочу уточнити такий момент. Какая гарантія, що не буде якогось шахрайства, якщо у мене немає на руках документа? Дякуємо за запитання, але потрібно. Насправді, дуже часто і до нас теж в редакцію звертаються з цим запитанням, як уникнути випадків шахрайства, коли вже не видається свідоцтво про реєстрацію нерухомості. Ну, як ви розумієте, відповісти, як уникнути всіх випадків шахрайства, я не зможу, оскільки у нас шахраї люди дуже винахідливі, як буде встановлення нової системи. Але чи як не це відкриваються нові шляхи для шахрайства? В подальшому ми з вами можемо сподіватися, що це тільки ускладнить ситуацію. І пов'язано це з тим, що будь-яка особа, в тому числі фізична особа, да, це для фізичної особи не безкоштовно, але в будь-який час може перевірити свій майновий стан. Тобто, фактично, здійснивши там в електронному вигляді платіж у вигляді там 17 гривень, вона може перевірити, що відбувається з її нерухомістю, чи нічого не змінилось. І на це націлена вся система. Тобто, будь-який орган, будь-яка банківська установа, яка зазначена, будь-яка організація, вона не перевіряє. Тобто, якщо шахрай підробив свідоцтво відповідно, ми розуміємо, що були і такі можливості. На жаль, да, то будь-яка особа, яка знайомиться з документами, може перевірити їх в електронному вигляді і пересвідчитись, що ці документи актуальні на сьогоднішній день, на дану минуту. Тобто процедура ознайомлення з інформацією спрощена і багатьом суб'єктам надана безкоштовно. Ви знаєте, тут у мене одразу виникає зустрічне запитання, а наскільки сьогодні захищена база самого реєстру від від шахраїв, які знаються на зламі електронних систем? Я не можу вам доповісти детально, я не знаю, ступеневість захисту реєстру, як одного, так і іншого, але за інформацією по 2015 році будь-яких втручань несанкціонованих, ну, у всякому випадку по Миколаївській області не було. Дякую. Маємо ще один дзвінок від глядача. Алло, доброго дня. Так, здравствуйте. Будь ласка, назвіть себе. Алло. Алло, доброго дня. Я прочитала в газеті на пенсії такое. Закон отменил и обязательную оценку наследованного имущества для наследников первой и второй очереди. Что это значит? Можно узнать? Дякуємо за запитання. Не знаю, наскільки питання наслідування майна сьогодні
будемо порушувати, але якщо вже запитання є. Не можу відповісти чітко на це питання, оскільки спадкування відноситься до напрямку нотаріальної діяльності і не входить до моїх функціональних обов'язків за напрямком, не відноситься. Якщо буде зручно, щоб не казати якусь неточну або неповну інформацію, якщо телеглядач залишить свій телефон, я зв'яжусь і надам їй інформацію з даного питання. Будь ласка, пані Наталю, зараз ви нас чуєте, залиште нашим асистентам свій телефон, і вам передзвонять і повідомлять відповідь на ваше запитання. Повертаємось до ходу нашої з вами розмови і продовжуємо тему оплати за державну реєстрацію нерухомого майна. Хотів би звернути на деякі аспекти, які можуть турбувати наших телеглядачів на сьогоднішній день. Оплата обраховується від мінімальної заробітної плати. Але в законі визначено, встановлено на 1 січня поточного року. Якщо впродовж року змінюються розміри мінімальної заробітної плати, це не тягне за собою зміну розміру адміністративного збору до кінця року. Тобто протягом 2016 року, навіть якщо мінімальна заробітна платня буде підвищена, так, адміністративний збір залишається у сталому розмірі. Так. Вірно. А як щодо оплати за реєстрацію юридичних осіб або фізичних осіб-підприємців? Ситуація здебільшого схожа. Так само є прив'язка до мінімальної заробітної плати, так само визначена 1 січня. Встановлені не в законі, а в постанові Кабінету міністрів скорочені строки надання і відповідні збільшені розміри оплати. Для юридичних осіб є загальний строк, він короткий, наприклад, 24 години. У нас реєстрація як юридичної особи, так і фізичної особи підприємців була і залишається безкоштовною. Плата здійснюється за внесення змін, наприклад, або за інші дії, або за реєстраційні дії, що стосуються громадських формувань. Відповідно, за внесення змін плата збільшилась, ніж порівняно з тією, яка була. Це часто реєстраційна функція, яка виконується, яка користується попитом. На сьогоднішній день вона складає 410 гривень. Сума трошки відрізняється, тому що як з нерухомості, так і з напрямку реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців суми округляються. Це передбачено в законі до найближчих 10 гривень. Тому якщо у людей виникає, вони прочитали десь в засобах масової інформації або в законодавстві визначено, наприклад, там 0,1 мінімальний заробіт, 0,5 мінімальний заробітної плати. Вони рахують, а їм в квитанціях дають, ну, ніби ту суму, але гривня, 2-3, вона інша. Це передбачено законом, визначено, що сума округляється до найближчих 10 гривень. І теж нове у порядку державної реєстрації на сьогодні, наскільки нам відомо, існує можливість досудового оскарження. До судового порядку оскарження. Чи так це? І як так проходить таке оскарження? Це знову-таки новела, якої не було раніше. Раніше, якщо державним реєстратором свідомо або несвідомо допущені помилки, скасувати його дію реєстраційну можливо було лише в судовому порядку. Як з напрямку реєстрації бізнесу, так і з напрямку нерухомості. Була можливість, і вона залишається, виправлення технічних помилок, але скасування реєстраційної дії, скасування рішення державного реєстратора можливо було лише в судовому порядку. На сьогоднішній день є два способи захисту прав суб'єктів звернення. Це в судовому порядку залишився, а також введено новий адміністративний, тобто двосудовий, дворівневий, Міністерство юстиції та головні територіальні управління юстиції. Створені відповідні комісії, до яких направляються на розгляд відповідні скарги. Розділені повноваження між міністерством та обласними управліннями юстиції. Така комісія створена в Головному територіальному управлінні юстиції у Миколаївській області і вже почала діяти. Положення про неї затверджено, зареєстровано як нормативно-правовий акт, пройшло опублікування в засобах масової інформації, і комісія з минулого тижня почала працювати. Хотілося б для громадян та суб'єктів звернення на деякі аспекти оскарження звернути увагу. Рішення державних реєстраторів, якщо реєстратор зареєстрував право або зареєстрував юридичну особу, зміни до юридичної особи,
оскаржиться до Міністерства юстиції. Такі скарги, якщо отримує головне територіальне управління юстиції, ми змушені направляти для розгляду до Міністерства юстиції. Скарги на безпідставну відмову в реєстрації, виправлення помилок, в тому числі технічних, це наші повноваження, в тому числі скарги на суб'єктів реєстрації. Повноваження Міністерства юстиції – це оскарження рішень реєстраторів, дій, тобто якими проведено реєстраційні дії, та рішень якраз наших, тобто обласних комісій, рішень головних територіальних управлінь юстиції з цих питань. Це важливий аспект. І є чіткі визначені в законі умови подачі скарг і вимоги до них. Порушення строків та вимог до оформлення скарг є підставою для відмови і не передбачено доопрацювання. Звертаю увагу, що потрібно чітко дивитись на вимоги до оформлення скарг. Скарга подається впродовж 30 днів з моменту вчинення реєстраційної дії або 30 днів з моменту, як особа дізналась або повинна була дізнатися про вчинення реєстраційної дії. Як неналежне оформлення скарги, так і пропуск строку для оскарження є безумовною підставою в відмові в заданій скарзі, якщо навіть і є порушення права, але це питання потрібно буде тоді захищати вже в суді, а не в досудовому порядку. Тобто для досудового порядку є чіткий термін, в який громадянин... Для судового має... він так само є, але він більший цей термін. Так, я дякую вам за відповіді і... Сподіваюся, що ця інформація, яку ми сьогодні озвучили в ефірі, стане у нагоді нашим глядачам. Ми роз'яснили основні аспекти, але питань насправді залишається ще дуже багато, тому я запрошую вас ще долучатися до наших ефірів, щоб висвітлювати, зокрема, і ті зміни, які відбуваються у порядку державної реєстрації. Власне, не так багато часу мине, як закінчиться перехідний період, коли тривають зміни, і після 30 квітня можемо вже говорити про те, наскільки ефективно цей перехідний період буде завершено. Дякую вам, залюбки прийму участь в майбутніх ефірах. Дякую телеглядачам за увагу. Я нагадую вам, сьогодні ми спілкувалися із паном Георгієм Решетіловим, заступником начальника головного територіального управління юстиції з питань державної реєстрації. Хочу одразу ж сказати, що і наступні ефіри програми «Це вас хвилює» також будуть присвячені і реєстрації нерухомості, і тим моментам, як уникнути шахрайства під час реєстрації нерухомості. Тому залишайтеся надалі з телеканалом «Миколаїв», стежте за нашими ефірами, щоб знати більше, і пам'ятайте, ми завжди працюємо з вами і для вас. На все добре. Дякую, до побачення.